полчаса назад и слова не могла сказать, а сейчас давай, давай. Ну що, ми продовжуємо далі співати. У нас є час, ще є у нас час до останнього часу завершення нашого караоке. Співаємо гарні пісні. Ви поєте великолепно. Накінець-таки хлопці похлопали, а то весь вечір сиділи, ніхто там не бум-бум. Дівчата старалися, співали. Бачите, дівчата, як ви вже гарно співаєте, що ж хлопці хлопають. Девочки, а вы не слышали, как Слайк поет? Ну вот это, то, что он сидит рядом. Сейчас он споет. Коломийки, Слайк. То рэп, украинский рэп. Хлопцы трошечки девчат за всех сторон купуют. Вы девчатам песню заспевайте так, чтобы душа в них развернулась. Або разом. Слайк, давай. Что, коломийки? Девчата, вы будете хлопати? Давайте, він просит, у нас три микрофона на троих. Що, Ніна там по дорозі теж, давай, да? Ну що, ми готові, відправляємось, їхаємо співати. Слайк, ти платиш, поняв? Браво поющим, браво танцюючим, но ще недовго музика грає. Скоро нас додому всіх потихенечку, кого таксі, кого так на маршрутки, а хто пішакаросом, хто побіжить додому. Дівчата, у вас батл, да, со Славиком? Хто ще раз кого переспіває? Браво! Друзі, на сьогодні все. Чекаємо вас завтра, післязавтра, раніше. До завтра. Давайте, бо нам треба вже вирубати. 23.00. Всі їхаємо додому. Шановні відпочиваючі, для вас зараз заспіває майже Океан Елизи. Завітав. Прямиком з Х-фактора. Що ви кажете, що це ваша улюблена пісня була? Це теж моя улюблена. Браво. Ну що, ми продовжуємо. Хто бажає заспівати, може це зробити в нашому караоке. Можна співати як настоящий виконавець, як справжній виконавець під фонограму, як це зробив тепер хлопець. Хоча там я фонограми не чув. Дівчата і хлопці, самі яскраві пісні в нашому караоке. Заходьте сьогодні до нас, будемо відпочивати як ніколи. Ще заспіваю, але ж я тихенько, бо я в навушниках. Я би сказав, що давайте сьогодні в нашому караоке будемо співати всі гарні українські пісні. Що за пісня, блін? От поють. Оце пісня. Народ, запрошуємо вас всіх в наш заклад, де можна співати яскраві українські пісні. Гарна, дуже гарна пісня. Пропоную заспівати її. У мене тут є всі кнопки, красні, зелені, сині. Нажимаю, воно звучить, грає, співає. Так що можна не соромитись, брати мікрофони і відпочивати яскравіше. Наступна буде одна із патріотичних пісень, яку в нас хлопець, ми чекали, поки він заспіває, та я вже її сам вирішив заспівати. Так, а ми все далі намагаємось запропонувати всім відпочити в нашому закладі, заспівати свої улюблені пісні. Ось наступна пісня, яку всі теж знають, дуже гарна пісня, яку можна заспівати в караоке. Тут слова прості, прям народні вже, народна пісня. Давайте, хлопці та дівчата, рухатись в наш заклад, будемо співати всі українські гарні пісні українських виконавців. Дуже зручно в нас караоке, можна співати навіть геть без мікрофона. Щовечора представляю Ніну. Це вона назвала себе «Рожеві щічки». Так називається, підписана під своїми піснями. В неї є три пісні. Гурт, так, да, це гурт. Ну, вона тільки одна там, який там гурт. Ніна, ти мені скажи, будь ласка, сьогодні буде в твоєму виконанні «Порова машина». Давай наступну зробимо, а зараз ми провели екскурсію. Пам'ятаєш, як ми під цю пісню задихалися, да? Навіть не могли там до кінця дихання десь то взяти, воно десь бралось там з п'яток і, ну, бачиш, вже зараз краще. Ну що, парова машина? Зараз побачиш на вулиці, там всі будуть танцювати, аж перед пришку, будуть танцювати в наш заклад.
Ну що, скажи, зручно тобі співати під фонограму в нашому караоке, да? Пропонуєш? Пропонуєш. А цю зробити тобі в караоке? Як ти вважаєш, у нас сьогодні вечірка відбудеться? Ну що, Ніна, починай вить, так нам кажуть наші іноді співробітники. Зараз тобі стане жарко, побачиш. 2-3 пісні і все. Браво, ви поєте великолепно. Так незвично, що ця пісня просто грала. Обично її у нас співають. Дуже гарно, дуже гарно. Нещодавно цю пісню додали, і бачите, ця пісня приходилась. У нас любі пісні ми можемо додати, які можна співати, українські, зарубіжні пісні. Так, а знову Макс співає. Макс, що ти пристав к людям? Ніхто сьогодні танцювати не буде. Ніхто не танцює. Друзі, в нас вже небагато лишилося часу. Десь півчаса, і ми будемо збиратися рухатись додому. А зараз повільна, гарна пісня. Вона зразу починається, так що будьте уважні. Так, блін, що Пономарьов? Так, зараз буде така пісня. Діти, закривайте вуха, я буду запікувати їх, ці всі слова, які там будуть грати. Так, ребята, приготовьте слова. Слова готові у вас, да? Зараз, артисти готовляться до виступу. Куди ти несеш мікрофони? Куди несеш? Вон, стол. Да. Друзі, на сьогодні це останнє музичне замовлення в караоке. Всім гарного настрою. Приходьте завтра раніше. Прошу на піс. Дякую багато. Друзі, всім спокійної ночі. Чекаємо вас до завтра. В общем, приходьте завтра раніше. Ми зробимо супер караоке-паті. Буде в нас багато часу.